Ні Меркель, ні Оланд, ні Порошенко, ні Путін не вірили у 2015-му, що Мінські угоди буде виконано. Про це заявив сьогодні на Балто-Чорноморському форумі другий президент України та учасник Мінської контактної групи Леонід Кучма. Саме тому на документі досі немає жодного підпису лідерів держав. Втім, ідею зміни формату переговорів Леонід Кучма також не підтримує. Сьогодні багато, знаєте, роздається, давайте ми змінимо формат, давайте ще когось додамо. Що від того? Від кількості нічого не міняється. Я ще раз от тут в цьому залі хочу сказати, залежить тільки від однієї людини – Путіна. А хоче він щось змінити? На сьогодні день ми щось бачимо. Допомогти припинити війну можуть США чи Бог. Але Бог, вважає Леонід Кучма, вже давно нас не чує. Політична еліта, на думку другого президента, перебуває в стані перманентної сварки. А тим часом Україна деградує. Ми про економіку взагалі забули. Ми ж розвалюємося начисто. Високотехнологічних галузей їх нема у нас вже практично. Ракетно-космічної галузі нема. Авіації нема і не буду перераховувати надалі. Давайте спитаємо, як Академія наук фінансується, що ми звідсіля щось беремо чи ні? Ми становимося сировинним придатком. Кучма твердить, що доля країни на 90% у руках влади. Сподіватися на зовнішню допомогу не варто. Володимир Задарака, Артем Михайлов, Київ.